Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Тема сьогодні нашої передачі – Хмельницький без маршруток. Гість нашої студії – Андрій Бондаренко, заступник Хмельницького міського голови. Мої вітання. Добрий вечір. Більше 300 хмельничан за 3 дні підтримали петицію про відмову від малих автобусів як громадського транспорту. Її автор – житель обласного центру Микола Гоцалюк. Він пропонує змінити теперішні маршрутки на великогабаритні автобуси і електротранспорт протягом 5 років. У документі також йдеться про облаштування громадського транспорту у Хмельницькому пандусами та спеціально обладнаними місцями для людей з інвалідністю. Зараз петицію можна бачити на екранах. Всього за декілька днів петиція зібрала понад половину потрібних голосів. І чому це потрібно, як це реалізувати, цю ініціативу, ми сьогодні будемо говорити у студії. Ви, шановні глядачі, також долучайтесь або телефонами, які будете бачити на екранах, або у соцмережі Facebook під трансляцією ефіру ставте ваші запитання і отримайте відповідь у прямому ефірі. Отож, пане Андрію, почнемо з того, що у нашому місті вже почалась реалізація програми по заміні так званих маршруток на великогабаритний транспорт, так? Про це ви зазначали у нашій студії у лютому місяці буквально. Скільки маршрутів вже обслуговує великогабаритний транспорт? Ну так, дійсно, поки інші міста говорили про те, що вони будуть закупляти там автобуси великогабаритні. Ми вже почали це робити в минулому році. Минулорічний конкурс, який відбувся в кінці минулого року, у нас були вимоги по великогабаритних автобусах. Ми ставили собі планку 37 великогабаритних автобусів, виконали 32, тому що не всі перевізники, перед якими ми ставили завдання купівлі великогабаритних автобусів, виконали свої зобов'язання, і з ними не були підписані договори на 5 років, а були тільки на 1 рік підписані. На сьогоднішній день великогабаритними автобусами обслуговується частково другий маршрут. До кінця року ми плануємо, що він повністю буде обслуговуватися великогабаритними автобусами. Це 21-й маршрут, 22-й маршрут, 51-й маршрут. І ми запускали 58-й маршрут, який, на жаль, не прижився. Замість нього пустили 61-й маршрут, де також працювали великогабаритні автобуси. На сьогоднішній день, на жаль, 61-й маршрут не працює. Причина дуже банальна. Це навіть не збиткові перевезення, це елементарна проблема, це відсутність водіїв. І на сьогоднішній день мали би працювати набагато більше в місті великогабаритних автобусів, і вони на сьогоднішній день в місті є. Наприклад, я вам декілька прикладів приведу. Наприклад, у ФОП «Мішен», який працює лише великогабаритними автобусами, в нього зараз 12 автобусів на сьогодні стоїть під забором. Причина елементарна – відсутність водіїв. Хмельницьке таксі так само стоїть 8 автобусів під паркатом, немає водіїв. Тролейбуси – понад 100 водіїв тролейбусів комунальному підприємству на сьогоднішній день не вистачає. Стільки ж не вистачає і кондукторів. Приватному автотранспорту на сьогоднішній день не вистачає 140 водіїв. От ми фактично… Цифра 240-250 водіїв – це кількість водіїв, яка сьогодні потрібна місту, щоб повноцінно забезпечити транспортну мережу, яка сьогодні є в місті. Тобто оце є основна проблема, і це є проблема в тому числі і заміни малогабаритного транспорту на великогабаритний транспорт. Але якщо в нас така велика нестача водіїв, все ж таки влада міста якось мало буде цього комплексно підійти і знайти вирішення? Яке вирішення от бачите ви для того, аби водіїв побільшало? Можливо, там заробітна плата не влаштовує, чи інші якісь є недоліки, які можна забрати там, і водіїв стане більше? На жаль, це є тенденція, вона не тільки є в транспорті, і вона є не тільки хмельницькими, вона є по всій Україні, по всім галузям. Зараз робітничих спеціальностей не вистачає в будь-якій галузі, так само і в будівництві. І така ж у нас ситуація на інших комунальних підприємствах. Люди масово виїжджають в Польщу, тому що там людина все одно в декілька разів більше заробляє, ніж вона заробляє тут. І цей, якраз оцей відток, він набрав найбільших обертів останні 1-2 місяці. І ми це всі відчуваємо.
десь там бачимо по графіку не прийшов автобус, десь по графіку не прийшов трамвай. Це не тому, що не хоче хтось їздити, це тому, що нема просто кому сісти за кермо. Але ж якщо на сьогодні в нас нестача 250 водіїв, то через півроку, через рік, якщо це тенденція, ми можемо лишитись без ще більшої кількості, так? Ну, про це, звичайно, страшно говорити, навіть думати страшно, тому що якщо піде така тенденція, як іде сьогодні, то ми можемо взагалі там до літу, що в нас може і половина транспорту не бути. Ну, але, звичайно, що ми постійно проводимо, вживаємо якісь заходи, вимагаємо, щоб перевізники працювали там з людьми сільської місцевості. Ми поступово підвищуємо заробітну плату працівникам електротрансу. Навіть зараз останнє рішення було прийнято. Скільки зараз водій заробляє? Ну, водій заробляє, якщо працювати в одну зміну і якби по нормі, ну це десь приблизно близько 6,5-7 тисяч. Але зараз так ніхто не працює, тому що водії зараз більшість водіїв працює в дві зміни. Звичайно, тоді є можливість заробити більше, там і 10 тисяч, і 11, і 12, ну, в залежності від того, скільки годин людина понад норму відпрацьовує. Ну, от у нас є заклади профтехосвіти, да, де місто може давати замовлення, от, до прикладу, на тих самих водіїв або технічний персонал. На жаль, до сьогоднішнього дня ми це не могли робити, тому що держава скинула на нас кучу повноважень без жодного додаткового фінансового ресурсу, в тому числі ПТУ, на який ми рік витрачаємо до 100 мільйонів, не маючи при тому можливість управляти майном, управляти виробничим процесом, учбовим процесом і призначати керівників. Тільки зараз от нам передали функції, ми внесли зміни в порядок призначення керівників заходів профтехосвіти, і ми тепер зможемо впливати на цей процес. От, по іншим заходам я хочу вам додатково повідомити, що ми зараз практично вже дві групи набрали на навчання водіїв в електротрансі. І дай Бог, якщо нам це вдасться, то ми, ну, більшість якби транспортних засобів ми знайдемо, кого туди посадити. Але це має пройти десь приблизно півроку, поки люди вивчаться. Ну так, да, це така відповідальна професія водії громадського транспорту. От, ми всі хочемо бути впевнені в безпеці. Продовження теми великогабаритного транспорту, чи можна відмовитися повністю від великогабаритного транспорту? Не можна відмовитися, тому що є вулиці в місті, є райони в місті, де просто автобус не проїде. Наприклад, там на Книжківську. Тобто ми зараз говоримо про те, що забезпечити всі маршрути неможливо. Неможливо. На цьому я вас переб'ю. У нас є дзвінок у студії. Далі продовжимо. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, у мене таке питання, я бачу, ви розглядаєте такі питання по маршрутці. Я, знаєте, я не проти, щоб вони були, ці маршрутки. Ну, коли у маршрутці куча людей, ну, от дивіться, він набирає куча людей. І виходить, що в маршрутці ще повинні бути місця тільки для сидіння, а він набирає людей, що ще стоять. Це неправильно. Дякую. Я не проти, щоб були маршрутки, але я проти того, що стоячі місця, так не повинно бути. Ми почули ваше питання, я дякую вам за увагу, пане Андрію, декілька слів. Дійсно, правила перевезень вимагають, щоб в транспортних засобах певного класу Б, стоячих місць не було. Тобто це заборонено законом. Да. Ну, але ми бачимо сьогоднішні реалії, ну, що людям треба особливо в годину пік добиратися на роботу. Година пік – це проблема в кожній країні, не тільки в Україні. Це проблема і в Європі, будь-якій європейській країні. Але в тому відміні, що в європейських країнах працює переважно великогабаритний транспорт, і там якби люди стоя їдять, але вони стоя їздять в нормальних умовах. Тому якби петиція про заміну маршруток на великогабаритний транспорт, влада її також підтримує, якби, і вживає всі заходи для того, щоб реалізовувати цю програму.
Ми говорили з вами в продовження теми про те, що немає потреби усі маршрути обслуговувати великогабаритним транспортом, так як 61-й, так ви сьогодні так говорили. От є, на сайті міської ради є інформація, що до 20 квітня ви обстежуєте пасажиропотік. Яку інформацію маєте на сьогодні? От які ті райони, в які не поїде великогабаритний транспорт? Ну, тут не обов'язково для цього проводити обстеження пасажиропоток, це зрозуміло по вулицям. Що не може, наприклад, там в Клішниці по вулиці Багалія поїхати великогабаритний автобус, чи заїхати в дальнє Лєзнєво, чи заїхати всередину Рожичне. Ну, це апріорі неможливо. А по-друге, якби є маршрути, на яких економічно просто недоцільне використання великогабаритного транспорту. Тобто малогабаритний транспорт все одно має залишитися частково на подвозі. І ми від цього нікуди не підемо. І це є практика, вона якби загальна. І в Європі також. На маршрутах, там, де немає достатньої кількості пасажира, там, де немає можливість проїхати великим автобусом, там працюють малогабаритні. Звичайно, не такі ж маршрутки, як в нас. Вони більш комфортні, більш сучасні, але це все одно є. Вони все одно залишаться. Да. А щодо обстеження пасажиропотоку, ми на цьому тижні якраз проводимо обстеження. Ми, до речі, обстеження пасажиропотоку проводимо кожний рік. В минулому році навіть двічі проводили. А є от різниця між минулим і цим роком? Ну, ми не можемо сказати, тому що ми ще на цьому тижні проводимо пасажиропоток, потім ми тиждень беремо на те, щоб обробити дані, і будемо бачити картину, як змінився пасажиропоток за рік. А він змінився, тому що, по-перше, люди уїжджають за кордон, на їхнє місце інші люди приїжджають, в них інші транспортні потреби. В нас запрацювали багато нових маршрутів, ми хочемо подивитися, що там є з пасажиропотоком, наскільки вони виправдані, ті маршрути. І навпаки, на тих маршрутах, які давно працювали, чи є необхідність там пустити більше транспорту, десь, за рахунок того, що десь його зменшити. Оце основна ціль обстеження пасажиропотоку. Дякую, пане Андрію. У нас на зв'язку є знову глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Вот вы говорите маршрутки. Вот мне интересно, вы сами-то в них ездите, нет? Вы обращали внимание, какая чистота, так называемая, в кавычках, в этих маршрутках? Ведь эти вентиляционные люки, они закопченные просто. Их, наверное, 10 лет никто не протирал даже. Иногда зайдешь в эту маршрутку, просто неприятно. Вонь, грязь. Кто этим должен заниматься? Благодарю. Звичайно, їздимо, звичайно, бачимо. І це є відповідальність перевізника. Перевізник відповідає за те, щоб транспортний засіб був в належному стані. Ми їх постійно збираємо, ми постійно їм вказуємо на ці недоліки. Остання зустріч в мене була позавчора з усіма перевізниками, і я їм чітко поставив задачу. Шановні, якщо не зменшиться кількість скарг, якщо мені будуть люди писати і дзвонити, що там брудні сидіння, вибачте, ми складаємо акти, ми починаємо складати акти і розривати договори. Ми дали достатньо терміну, ми дали 3 місяці перевізникам на те, щоб вони влаштували GPS-навігацію, щоб вони привчилися до графіків, щоб вони привели в порядок салони транспортних засобів. Якщо це не буде дотримуватися, то ми будемо робити більш якби радикально. Але ми маємо розуміти, що якби розірвання з кимось договору – це мінус там скільки-то транспортних засобів на маршруті. Тому якби ми поки що працюємо такими, можна сказати, лагідними методами, точково вказуємо на проблему, там, вони їх усувають, ми перевіряємо. І далі всі, тобто, і далі якщо всі наш глядач захоче все ж таки поскаржитись, то потрібно повідомити, що за маршрут. Да, обов'язково повідомляйте нам номер транспортного засобу, маршрут, час, зупинку бажано. Ми реагуємо на ці всі повідомлення. Дякую, пане Андрію. На зв'язку ще один глядач. Давайте почуємо. Алло. Добрий вечір. Доброго дня. Справа в тому, що тролейбуси дуже погано в Хмельницькому ходять. Тому я за те, щоб ходили маршрутки. Вони маленькі, компактні і швиденько рухаються. А якщо всіх перевезти на автобуси, то просто я собі не дочекаються люди. Не дочекаються люди поїхати чи на роботу, чи на ринок. Вони просто не дочекаються. Прийдеться ходити пішки, а пішки пенсіонери ходити не можуть.
Тому я за маршрутки. Дякуємо. Дякую. Ну, бачите, є різні думки. В чому ж жіночка, яка зателефонувала, в чому справа. Тролейбуси, чому тролейбуси ходять не завжди по графіку? Проблема, 100 водіїв не вистачає. 100 водіїв знайти, це зараз можна додатково пустити там 30-35 тролейбусів, які будуть ходити там не лише в час пік, потім будуть на відпочинку, потім знову ходити. Вони би ходили б цілий день і ходили б в більшій кількості. Ну і знову ж таки, от, якщо ввести великогабаритні, замінити маршрутки, то люди не дочекаються. Ну дійсно, ми маємо розуміти, що якщо ми вводимо в великогабаритні автобуси, то це інтервал руху там не 4-5 хвилин, а це інтервал руху 10-15 хвилин, там, де він був 5 хвилин. Це теж треба розуміти. Це перше, що треба розуміти. Друге, послуги великогабаритним транспортом – це вже послуги іншого рівня, і вони коштують набагато дорожче. Собівартість перевезення одного пасажира великогабаритним автобусом, вона приблизно в 2-2,5 рази вище, ніж перевезення маршрутки. І це також треба розуміти. Тобто, якщо наше Але місто сервіс, переходить звичайно, що вище, на великогабаритний транспорт, то треба очікувати і зміни тарифу. Я вас зрозуміла. Давайте все ж таки повернемося до петиції. У документі йдеться про облаштування громадського транспорту пандусами та спеціально обладнаними місцями для людей з інвалідністю, з особливими потребами. Оцінку транспортній інфраструктури у цьому питанні дав Віталій Кучер, голова правління громадської організації «Світ без обмежень», і також поставив декілька питань. Прошу, давайте послухаємо. На початку я хотів би сказати кілька слів про доступність в нашому місті. На мій погляд, з нею проблеми. В місцях проведення дорожніх робіт на пішохідних переходах роблять занижені бордюри, але після укладення асфальту виявляється, що бордюри все одно зависокі, не відповідають державним будівельним нормам. Це говорить про низьку якість виконання робіт. А в місцях, де роботи не проводяться, бордюр на пішохідних переходах ніхто не переробляє ще з радянських часів. Ну і для мобільних груп населення це є значною перешкодою. В серпні минулого року активісти нашої організації «Сіду з бар'єру» проінспектували вулицю Проскурівську від ЖД вокзалу до універмагу «Дитячий світ». І виявилося, що ні одне перехрестя не відповідає державним будівельним нормам в повному обсязі. Саме ці питання ми обсуждали пару тижнів тому з міським головою. А тепер маю запитання до Андрія Євгеновича. Перше, останні роки місто закуповує нові низькопольні тролейбуси з відкидними пандусами. Ну, скільки передбачається закупити таких тролейбусів цього року? Друге, в Хмельницькому планується заміна маршруток великогабаритним транспортом. Наскільки він буде доступним для маломобільних груп населення? Третє, люди з інвалідністю проживають не тільки в центрі міста. Ну і в таких мікрорайонах, як Лєзнєво і Ружична. А там, крім маршруток, іншого транспорту немає. Чи передбачається прокладення тролейбусних ліній в ці мікрорайони? Дякую. Пане Андрію, я дам вам можливість відповісти буквально після нашого наступного глядача. Добрий вечір, ми чуємо вас. Хотів би послухати пана Бондаренка. Чому дальні Гречани і Заводська, у нас тут що немає пенсіонерів, і він для нас пустили такі маршрутки, що в них невозможно вранці сісти, їхати, і всі платні. Ніде на дальніх Гречанах і на Заводській немає пенсіонерів. Ходить одна маршрутка, як це так ви зробили? Дякуємо, ми почули ваше питання. Можна таке запитання? Як ви відповісте? До минулого року 50-й маршрут обслуговувало комунальне підприємство «Електротранс», там були комунальні автобуси. На жаль, якби там замість 8 машин працювало ну, максимум 3, тому що якби, ну, недостатньому рівню надавалися послуги. Конкурс виграв інший перевізник, приватний перевізник. Там працює 8 машин, але вони працюють стабільно і працюють по графіку. Щодо перевезення пільгових категорій громадян, то у нас передбачено перевезення в одному транспортному засобі малогабаритному 2 пасажири, середньогабаритному 3 пасажири, великогабаритному 5 пасажирів.
Це, звичайно, що недостатньо для того, але і на цих людей держава гроші не дає, хоча зобов'язана давати. На сьогоднішній день урядом прийнята постанова про запровадження монетизації пільг. Тобто це що означає? Що кожному громадянину пільгової категорії, якщо в місті буде прийнято рішення про монетизацію пільг, з розрахунку 30 поїздок на день буде виплачуватися грошима. Тоді але рішення ще не прийнято. Рішення ще не прийнято. Тоді ця проблема автоматично відпаде. Але знову ж таки це питання лягає на державну, на місцеву владу, не на державу, яка приймала рішення по пільгам, приймала закони і мала би відшкодовувати містам за пільги, вона цього сьогодні не робить. Пане Андрію, давайте все ж таки повернемося до питань пана Віктора. Прошу, перше питання було все ж таки про низькопольні тролейбуси. Скільки їх плануєте закупити і чому їх так мало, от мене цікавить. Ну, насправді, за останні два роки на вулиці міста вийшло 17 нових тролейбусів. Всі обладнання для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Стільки в місті ніколи не закуплялося транспорту. Питання, скільки в цьому році передбачено на придбання тролейбусів, скажу вам, жодної копійки. Чому? Це ті умови, які на сьогодні поставила держава. Протягом трьох років нам нав'язуються додаткові повноваження. Це і відшкодування за пільговий проїзд, це і ПТУ. Це і видатки на освіту, це видатки на охорону здоров'я, це майже півмільярда додаткових навантажень. Ми не маємо в цьому році можливість купити хоча б один тролейбус. Але ми знову ж таки над цим працюємо. Там, де ми будемо бачити по якимось головним розпорядникам, по якимось роботам невиконання, ми будемо ці гроші забирати і передбачати їх на закупівлю комунального транспорту. І я думаю, що нам вдасться, попри всю цю складну ситуацію з фінансами в цьому році, придбати декілька тролейбусів, або тролейбусів з автономним ходом, або електроавтобусів. Це вже ми будемо дивитися на умови. Я вам нагадаю друге питання. Воно полягало в тому, чи ставити ви за мету, щоб новий транспорт, який вийде великогабаритний, був обладнаний саме пандусами, доступний для всіх. Неважливо, це буде закуповуватись транспорт, чи це перевізник буде заходити на наші шляхи? Обладнання для маломобільних груп населення – це є обов'язковість. Ми ці вимоги всі ставили на конкурсі. Всі перевізники, які придбали автобуси і мають в наявності транспортні засоби, пристосовані для осіб з обмеженими фізичними можливостями, ми з ними уклали договори на 5 років. Там, де ця вимога не повністю виконана, ми поукладали договори на один рік. І мають перевізники протягом року оновити транспортні засоби, щоб на кожному маршруті працював транспортний засоб для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Ті великогабаритні автобуси, які в цьому році виїхали на лінію, закуплені в кінці минулого року, вони є всі обладнані для інвалідів. І вже новий порядок конкурсу, який вже вступив цього року, і наступні конкурси, які вже будуть проводитися, там є обов'язкова вимога обладнання 30% транспортних засобів на маршруті транспортом, який пристосований для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. А от з приводу того, чи плануєте продовжити тролейбусні маршрути для того, щоб мобільність була краща. В умовах, коли є електроавтобуси і автобуси з автономним ходом, вже не є доцільним витрачати десятки мільйонів на підстанції і на протягування ліній. Ми сьогодні активно працюємо з банківськими установами, щоб взяти в лізинг або в кредит комунальний транспорт. Це можуть бути або тролейбуси, це обов'язково мають бути автобуси, тролейбуси з автономним ходом, які можна буде пустити на Лєзнєво чи на Ружичну. І це можуть бути електроавтобуси, які дуже економічно вигідні місту. Вони трохи дорожчі за тролейбуси, за звичайні автобуси, але вони якби дозволяють на належному рівні тримати тариф, і вони дуже вигідні у використанні. Коли ми побачимо цей транспорт на наших автошляхах, це ж багато проблем вирішує. Знову ж таки, повертаюся до того, що я казав хвилину тому. Нам треба знайти гроші хоча б на перший внесок.
От дивіться, цього року в березні ви представляли 7 нових тролейбусів. Так. Їх купили. Чому купили саме такі, а не от транспорт такого зразку, про який ви зараз говорите, щоб можна було його в віддалені райони? Ну, тендер проводився ще всередині минулого року. Тоді ми тільки думали над питанням. Тобто через те, що тендерна процедура довга? Да. Спочатку виграла білоруська фірма, яка мала поставити тролейбуси. Але, на жаль, вони не поставили тролейбуси. Прочекали до кінця року, і вже наступний переможець по ціні – це був Богдан. Відповідно, в нього вже взяли ці тролейбуси. Зараз нас чому ми не хотіли поспішати з електроавтобусами, автобусами з тролейбусами з автономним ходом? Ну тому що ми не хотіли бути піонерами. Ми хотіли подивитися, як в нас, як в інших містах воно запрацює, щоб вже не повторювати їхні помилки. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Андрію, за ваші відповіді, за те, що прийшли сьогодні до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу і нагадуємо, що завтра о 19:20 у цій студії відбудеться звіт наживо. Звітуватиме управління культури. Отож, до завтра. Побачимось.